Слава Ісусу Христу! Мир і добро з Меджугор'я! Дорогі брати і сестри, з радістю в серці поєднуємося на молитві разом з Марією та з вами за дар миру. За дар миру в наших серцях, в наших сім'ях, в нашій країні, в нашій Україні. Сьогодні перша субота місяця, місяця жовтня, особливо присвяченого молитві Розарію. Просімо разом з Марією про дар відновлення молитви Розарію в наших сім'ях. Просімо за здійснення Божих планів з нами і через нас, і за перемогу її непорочного серця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного, Господа нашого, який був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав при Понтії Пилаті, був розіп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлень, на третій день воскрес із мертвих, вознісся на небеса, і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, спілкування святих, прощення гріхів, воскресіння плоті, життя вічне. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Про дар віри, надії та любові. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дух Святий, прийди, Дух Святий, прийди, Дух Святий, прийди, Дух Святий, прийди. Хай віра воскресне, надія воскресне, любов хай воскресне в нас. Хай віра воскресне, надія воскресне, любов хай воскресне в нас. Дух Святий, прийди. Послання Богородиці Цариці Миру 25 вересня 2022 року. Дорогі діти, моліться, щоб Святий Дух просвітив вас, аби ви були радісними шукачами Бога та свідками безмежної любові. Я з вами, дітоньки, знову закликаю всіх вас. Бадьоріться та свідчіть добрими ділами, які Бог творить у вас і через вас. Будьте радісними в Бозі, чиніть добро ближньому, щоб вам було добре на землі, і моліться за мир, який знаходиться під загрозою, бо сатана хоче війни та немиру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Перша радісна таємниця – Благовіщення. Небесний Отче, дякуємо Тобі за присутність Марії посеред нас. Дякуємо за те, що через свої приходи вона показує нам правильну дорогу, по якій маємо йти. Щаслива Ти, Марія, що повірила, бо здійсниться сказане Тобі від Господа. Просимо, випроси і для нас, свого Сина, таку віру та довіру до Нього, як у Тебе. Духу Святий,
Просимо, просвіти нас та зроби здатними стати свідками Божої любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Духу Святому, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісус, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, візди до неба всі душі, а особливо ті, які більше потребують Твого милосердя. Ісусе, вірую, Ісусе, вірую, Ісусе, вірую, вірую тобі. Ісусе, вірую, Ісусе, вірую, Ісусе, вірую, вірую тобі. Послання Богородиці Цариця Миру 2 березня 2017 року. Дорогі діти, приходжу до вас з материнською любов'ю допомогти, щоб ви мали більше любові, а це значить більше віри. Приходжу вам допомогти з любов'ю жити слова мого Сина, щоб світ був іншим. Тому вас, апостоли моєї любові, збираю біля себе. Дивіться на мене серцем. Говоріть мені, як мамі, про свої болі, страждання, про свої радощі. Просіть, щоб молила свого сина за вас. Мій син є милостивий і праведний. Моє материнське серце хотіло би, щоб і ви були такими. Моє материнське серце хотіло би, щоб ви, апостоли моєї любові, всім навколо себе, своїм життям, говорили про мого сина і про мене. Щоб світ був іншим. Щоб повернулася простота і чистота.
щоб повернулися віра і надія. Тому, діти мої, моліться, моліться, моліться серцем, моліться з любов'ю, моліться добрими ділами. Моліться, щоб всі пізнали мого Сина, щоб світ змінився, щоб світ спасся. Любов'ю живіть слова мого Сина. Не судіть, але любіть один одного, щоб моє серце могло перемогти. Дякую вам. Друга радісна таємниця відвідини святої Єлизавети. Єлизавета сповнилася Святим Духом і викликнула голосом сильним: «І звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого?» Марія, ти приходиш і до нас, щоб допомогти нам жити слова твого Сина, щоб світ був іншим. Марія, допоможи нам поставити Слово Боже, Святе Письмо, на видному місці в наших сім'ях та читати його та жити згідно нього. Нехай Божі слова проникнуть в наші серця та просвітлять нас, зцілять нас. Марія, навчи нас шукати правду про нас самих, події в нашому житті, у Божому Слові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Омій Ісус. Прости нам наші, спаси нас від вогню пекельного, приведи на небо всі душі, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Ти є мир наш, Ти є мир наш, Ти є мир наш. Ти є мир наш.
Послання Богородиці 25 грудня 1992 року. Дорогі діти, сьогодні хочу всіх вас узяти під свій покров і захистити вас від усіх нападів сатани. Сьогодні день миру, але в цілому світі багато немиру. Тому закликаю вас, щоб усі разом зі мною через молитву будували новий світ миру. Без вас я не можу цього зробити. І тому закликаю вас своєю материнською любов'ю, а все інше Бог виконає. Тож відкритися Божим планам та Його задумам, щоб ви могли співпрацювати з Ним заради миру і добра. Не забувайте, що ваше життя не є вашим, але даром, яким маєте радувати інших та вести їх до вічного життя. Дорогі діти, нехай вас завжди супроводжує ніжність мого маленького Ісуса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Третя радісна таємниця – Різдво Христове. Господи Ісусе, Ти цар миру. Марія себе назвала в Меджугорі царицею миру. Це нам показує єдине, в кого ми можемо знайти правдивий мир. Господи Ісусе, хочемо поставити Тебе та Твої заповіді на перше місце в своєму житті та в своїй сім'ї, в нашій країні. Єдине з Тобою і в Тобі є наш мир. Господи, нехай Твоя перемога в наших серцях принесе мир до наших сердець, наших сімей, нашої країни. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О Ісусе, прости нам наші, спаси нас від вогню пекельного, приведи на небо всі душі, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Тобі дарую серце, Ісусе, Тобі, бо Ти є мир.
вчини його подібним до свого, бо ти дорога, правда і життя. Тобі дарую серце, Ісусе, тобі, бо ти є мир. Вчини його подібним до свого, бо ти дорога, правда і життя. Послання Богородиці Царице Миру 2 жовтня 2018 року. Дорогі діти, закликаю вас, будьте мужніми, щоб не здавалися, бо найменше добро і найменший знак любові перемагають над усе більш явним злом. Діти мої, послухайте мене, щоб добро перемогло, щоб ви пізнали любов мого сина. Це і найбільше щастя – руки мого сина, які обіймають, того, який любить душу, того, що дав себе за вас і завжди дає себе наново у Євхаристії, того, що має слова життя вічного. Пізнати його любов і слідувати його стопами означає мати багатство духовності. Це багатство, яке дає добрі відчуття і бачить любов та доброту усюди. Апостоли моєї любові, діти мої, ви будьте як проміння сонця, які теплом любові мого сина зігрівають усіх навколо себе. Діти мої, світу потрібні апостоли любові. Світ потребує багато молитви, але молитви промовленої серцем і душею, а не лише сказаної вустами. Діти мої, прагніть до святості, але в покорі. У покорі, яка дозволяє моєму синові через вас чинити те, що він бажає. Діти мої, ваші молитви, ваші слова, думки та діла – усе це вам відчиняє або зачиняє двері до Царства Небесного. Мій син вам показав дорогу і дав вам надію, а я вас потішаю і підбадьорюю. Тому що, діти мої, я пізнала біль, але мала віру і надію. Зараз маю нагороду життя в царстві мого сина. Тому послухайте мене, майте мужність і не здавайтеся. Дякую вам. Четверта радісна таємниця – жертвування Ісуса в Єрусалимському храмі. Господи, разом з Марією у молитві просимо Тебе про відвагу та про те, щоб ми не здавалися на дорозі, якою нас ведеш, щоб не здавалися в здійсненні добра, бо найменше добро і найменший знак любові перемагають над усе більш явним злом. Маріє, допоможи нам бути свідками Твоєї любові. Допоможи нам бути свідомими своїх щоденних діл та виборів. Бо наші молитви, наші слова, думки та діла – усе це відчиняє або зачиняє двері до Царства Небесного. Просимо, супроводжуй нас та вчи нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками,
і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам гріхи наші, спаси нас від вогню пекельного, приведи на небо всі душі, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Дай силу, дай міць, освяти життя моє. Дай силу, дай міць, освяти життя моє. Бо серця щирого прославлю Тебе, і в кожній думці я прославлю Тебе, з усіх своїх сил прославлю Тебе, о Господи мій, Господи мій. Послання Богородиці, Цариці Миру, 2 квітня 2019 року. Дорогі діти, як мати, яка знає своїх дітей, знаю, що тужите за моїм сином. Знаю, що тужите за правдою, миром, за тим, що чисте і неоманливе. І тому я, як мама, з любові Божої звертаюся до вас і закликаю, щоб, молячись чистим і відкритим серцем, самі собою пізнали мого сина, його любов, його милосердне серце. Мій син у всіх речах бачив красу. Він шукає добро в усіх душах, навіть те мале, скрите, щоб простити зло. І тому, діти мої, апостоли моєї любові, закликаю вас поклонятися йому, без перестанку дякувати йому і бути достойними. Бо він вам говорив божественні слова, слова Бога, слова, які для всіх і навіки. Тому, діти мої, живіть радістю, привітністю, єдністю та взаємною любов'ю. Це те, чого потребуєте в сучасному світі. Так ви будете апостолами моєї любові. Так будете свідчити про мого сина в правильний спосіб. Дякую вам. П'ята радісна таємниця – знайдення Ісуса в храмі. Марія, просимо, навчи нас бачити добро та красу, щоб цей погляд на все добро, яке Господь сотворив для нас, зціляв наше серце, відкривав нас для ще більших Божих дарів, а особливо для дару прощення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Духу Святому, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Прости нам гріхи наші, спаси нас від вогню пекельного, приведи на небо всі душі, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Помолимось в наміренні Святішого Отця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. За наших померлих вічний відпочинок дай всім померлим, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, хай відпочивають в мирі вічнім. Амінь. Помолимося молитву посвяти. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою і у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього Небесного Двору, цілої Церкви,
посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні і любові, Тобі віддаю і посвячую своє тіло та душу, своє майно видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою всеціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь. Цариця миру, молись за нас. And we now give you this beautiful blessing from Apparition Hill, where Our Lady's message is always that she is our mother, she is your mother, how much she loves us and how much she is with us. And so her son says, the Lord be with you, and may the blessing of our Almighty God, Father, Son, and Holy Spirit descend upon you and remain with you forever. Amen. Здраво, кралице міра! Здраво, майко любові, здраво, кралице міра, здраво, майко любові, здраво, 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 Маріо, здраво, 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 Маріо.